Власної роди отримав свій статус у вересні 2018 року. Моніторинг діяльності закладу за останні майже три роки навчальник показав наступне, що за напрямком загальної середньої освіти, за результатами зовнішнього незалежного оцінювання серед навчальних закладів Полтавської області, наш заклад посідає щороку 5-6 позиції. У минулому навчальному році по українському, всеукраїнському рейтингу ми на 229-й позиції, це майже із 7300 навчальних закладів України. Ліцей увійшов в топ-200 серед усіх навчальних закладів України із трьох предметів. Це математика, 82-е місце, до речі, середній бал з математики в Полтавській області у нас найвищий, 170,4. З фізики на 93-му місці і з географії на 152-му місці. Майже 100% випускників закладу вступають до вищих навчальних закладів, із них близько 80-85% навчаються за державним замовленням.